жартуємо, що у нас п'ятизірковий готель, тому що у нас є бомбосховище прямо в театрі, і людям не треба виходити на вулицю, вони спускаються прямо вниз. Тут ми людей одягаємо, тут їм є де перепочити, тут вони можуть поїсти. Коли ми були в метро, видно стрес людей, колосальний стрес, напряження. Ти його стараєшся як-то, як сказати, завуалировать, да, не поддаваться каким-то истерикам, паникам. Ты стараешься быть взрослым, серьезным, взрослым человеком.